Я 40 років у порту, і багато чого змінилося, крім одного. Щурів. Такий закон. Тому прощення не буде. Вітаємо у порту. Отже, ти добре знаєш Манчадо? І тобі довіряють, здається? Ми одна велика сім'я. Є плюси і мінуси, та все ж ми сім'я. Вантаж прибуває завтра ввечері. Ми будемо готові. Якого хріна? Де наш товар? Вас обікрали у власній хаті. Тож самі вирішуйте проблему. Бо якщо товару не буде, ви за нього заплатите. Цей порт – це зміїне кубло. Зрадити міг будь-хто. Я з'ясую. Якщо є поліцейський щур, я знайду. Рікардо! Покажися! Це буде початок тристоронньої війни. Чадо немало ворогів. Зараз не можна показувати свою слабкість. Треба діяти злагоджено. Немає непереможних.